No to tam każdemu domiku, tak jak telewizor był, hazła tutaj była, kuchnia była, spalnia. Teraz nie ma nic. W 91 z rozpadem Związku roboty przekratyli się i było zakrypione za koncernem zawodem. Potem koncernny zawód rozpał się. Концерний завод передав, там якесь товариство було на заводі. Потім передали в районо, в теперішній час на балансі районної ради. А як ви взагалі до такої ідеї ставитеся тут зробити відпочинковий табір для дітей? То планували, і районо планувало, що буде табір. Там урочище Туркогат, там планували. Ту або там, і теж средствами, мабуть, хватило. Ну, але воно як створювалося для працівників, так? Для працівників. Виноградівського концерну. Виноградівського районного концерну заводу, так. Да.